Ти бачила невесту туди? Ти бачила 100 доларів, так? Так. А ми невесту не бачили. Смотреть, чтобы мы живем в Сочи.
книжку. Ваших рідних і близьких святковий і радісний день. Ви вступаєте в шлюбний союз. Союз любові і радості, який ви пройдете разом, створюючи молоду і міцну сім'ю. Виконуючи високий обов'язок, як представник держави, прошу відповісти, чи готові ви, Володя, бути все життя вірним другом Наташі? Молодець. Як подобається, Наталочка вирішила сьогодні стати на весільний рушник. В основі українській традиції матері, провожаючи дітей далеку дорогу, на щастя, на долю, давали їм рушник. Ось і сьогодні, в цей святковий день, матері вам простелять святковий рушник. Засмутилась, зажурилась, одна й друга мати, прийшла пора своїх діток гнізда випускати. Одна мати свою доньку, друга свого сина. Прийміть же їх своє серце, як рідну дитину. Прошу матері, простеріть своїм діткам рушник. Ой, стелися, рушниченьку, стелися, щоб на тобі дві долі зійшлися. А ви станьте молоді на рушник, і поєднайте свої долі на весь вік. Для цього святкового обряду ви собі придбали весільні обручки. Ви самі їх собі вибирали, як і один одному. Погляньте, на них нема ні початку, ні кінця, ні тріщинки. Я ж бажаю, щоб і ваша сімейна доля така була сяйливо чистою, без неї жодної тріщинки, без задоринки. Прийміть ці весільні обручки і обручіться ними. Покажіть нам, покажіть нам. Поцілуйте. А тепер, шановних молодих, прошу підійти до столу і своїми підписами скріпити шлюбний союз. Так, прошу свідків підійти та свідчити шлюбний союз. Взаємний вияв волі на створення, на спільне сімейне життя, а також
носити прізвище Юдакови. Пам'ятайте про велике покликання матері народити дитину, а ще більше разом з чоловіком виховати її. А ви, Володя, поважайте Наташу як вірного друга, як матір ваших майбутніх дітей. Сердечно вітаю вас з одруженням, бажаю долі славної і життя прекрасного. Хай чесна, добросовісна праця принесе достаток вашому домі. Прийміть свідоцтво про шлюб як перший сімейний документ. Щиро зичу вам жити в мирі і щасті. Благословенним хай буде ваш союз, а життя таким солодким, як цей мед, який ми зараз пригостите один одному. Побачимо, які ж ви щедрі один до одного будете. Вова, ти старілки, Вова! О, старілочки, лише буде. Буде турботливий чоловік, добре Наталочку кормить, так? Добре, Наталочку. Ого! Та ж вона ж спагеті накручує, так? Зустріли один одного. Гірко чи солодко в гості? Гірко! Думаємо, що гірко, так? Крикли всі гості молодим гірко. Горько! Хай буде життя солодким. От народилася нова сім'я. А в кожній сім'ї кожен день починається з розпреділення обов'язків. Бачимо, як в сім'ї Юдакових будуть розпреділятися обов'язки. Кажуть, якщо рівні половини, то й порівну будуть розпреділятися обов'язки. Зараз же побачу, Наталочка може, давай я тобі допоможу, букет подержати. Наталочка двома руками може взяти, а Володя однією. Вова, не опозорь. Так, покажіть гостям. Кого більша половинка? Порівну чи більша? Порівну, так? Значить, хай все вам буде розпрямлятися в сім'ї порівну. А чим радісніше буде в сім'ї, тим прекраснішим буде і ваше життя. Хай же ваше в сім'ї буде все порівну. І щастя, і незгоди. Хай незгод не буде ніколи. І зараз ти з тих весільних келихів ви вип'єте за своє щасливе майбутнє сімейне життя. На совість закрили бутилку. Дайте один одному тим щасливим днем. Багато гостей, а серед них найдорожчі вам люди – це ваші батьки. Хвала вам і шана за добру науку.
діждались весілля. Діждетесь і внуків. 100 літ вам прожити і внуків ростити. І нас на родини щороку просити. Сьогодні у ваших дітей радісний день. Доля поєднала і ваші сім'ї. Віднині ви родичі. Родичі, яких народі називають сватами. Пам'ятайте, від того, які будуть взаємовідносини між вашими сім'ями, багато в чому залежать взаємовідносини між вашими дітьми. Прошу батьків нареченої прийти, підійти і привітати своїх дітей з цим щасливим днем. До дна, щоб повне щастя було життя ваших дітей. Шановні молоді, і ви підійдіть до своїх батьків, низенько тричі поклоніться їм, поцілуйте їх за те, що виростили вас і благословили на це щасливе сімейне життя. Бабуся ще хоче привітати. Поздравляю вас. Так, бабусю, дуже випийте. Випийте. За щастя, молодий. Шановні молоді Наталочка, цей ясновидий каравай завжди вважається символом вічності і любові. Хай і сьогодні він ясним сонечком засяє на вашому весільному столі. І хай все життя ваше буде таке сяйливе, чисте і радісне. Підійдіть, будь ласка, і тричі поцілуйте його. Так. Бабуся підійшла, ми трошечки. Підійдіть до батьків тепер, тричі їм денько поклоніться і поцілуйте. Низенько, так. Кланяйтеся батькам. Пропустила щось цей момент, як же зять тещі кланявся. Низенько чи ні? Гості бачили? Низенько, низенько. Так? Він знає, чого він перше до тещі підійшов. Значить, так, все буде добре. Від сьогоднішнього дня і до весілля золотого хай збудеться те, про що мріялися, для чого доля сьогодні вас привела на цей весільний рушник.
Сьогодні його вам постелили ваші мами. Бажаю, що в день срібного весілля вам постелили його ваші діти, а в день золотого – ваші онуки. Я вас низенько зв'яжу. Низенько, що ви все життя йшли в парі. Тільки рука об руку, ніколи не розставалися. У всьому допомагали один одному. Вогонь! Гарненько, смійтеся, радісно. І подивіться. Я улипку зробив трошки, то щось там зробив. О, так, ще раз. Шановні Наталочка і Володя, цей святковий зал ви зайшли нареченим і нареченою, а звідси виходите молодою сім'єю, чоловіком і дружиною. Тож, добре, довгий, щасливий шлях вам. На все життя. Так, мами, дякую вам за найбільш
Вітаємо вас з законним браком. Бажаємо вам здоров'я, щастя, ну і все остального. Головне – любві. Якщо будете любити один одного, значить все у вас буде. Любві, здоров'я. Щастя. Плодіться, розмножайтеся. Це найвище. Спасибо. І поцілуйте. А, давайте злувати. Вже можна. Ви вже можете. Так, так, так. Все. Добре, любі діти, поздравляємо вас з законним бракосочетанням, желаю вам щастя, здоров'я, любві, багатства, ну і всього самого найкращого. Желаю парі молодой дожить до свадьбы золотой. Горько! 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 Три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, сімнадцять. Давайте, шановні гості, вип'ємо за наших молодих. Хай будуть щасливі і здорові. Можемо креслити. Руки в бочках поміщу. Добре. А вы, между прочим, девчата? Мне свадьба понравилась, я ее люблю. Вот так и любят. Меня все любят. Вот так. А между прочим, я вам скажу, детям тоже подобно, что им это подобно. Я только не смогла. Галочка, другая пришла. Да, я потом тебе скажу. Я тебе уже не надо. Я потом тебе скажу. Давай. Пожалуйста, дай.
Бринкав хорошими, а ми тут бельмочимо, що хочеш. Ну що, за дітей, за всіх дітей, як же всі діти були? Там вже мама шепнулася, зімовно. Диветься, там ліна є. Така пара гарна. Замітні, дивіться, як гарні. Дуже гарні. Дуже гарні. Присоединяємося до їхнього подарунку. Вважаємося самим кращим. Невеста краще. Невеста краще. Красавіця. Дітей. Галина, візьміш. Thank you.
йдуть, йдуть. Дивіться там ззаді. Дітка вилітає. Внимание. Очі відкрить. Тісніше всі. О, хорошо. Скажете, коли? Так, гарненько. Все, дивіться сюди, я фотографірую. Вот я конфеты зараз. Хорошо, и вроде чуть-чуть до них ще ближче. Все, есть. Все, гарно, все. Всі помістилися. Так, жених, ти теж там трошки улыбаєшся. Там конфета зараз лежить. Здорово, здорово. Так, дивитеся сюди, я фотографирую. Молодцы. Хорошо. Дівчата, чуть-чуть туди, дівчата. Так, хорошо, дивіться сюди. Не посередині ти присів чи що. Якщо ти хочеш присісти, то може біля жениха отам тоді. О, оце воно. Оце виходить. На кожній. Все вам продам. Грошей не вистачить. Дивіться сюди. Хорошо, дівчата, я старшу. А можна? Да, так, сейчас дам ловити. Так, дивіться, я фотографірую. Молодці. Спасибо. Ну, нема, да? Хорошо. Так, дружка з... Молодці. А пішли, все, йдемте ми. Ой, тепер ми. Щоб я вас бачив всіх теж. Бачив всіх. Все, отлично. Все, дивитеся всі сюди. Так, внимание, снимай. Все? Все? Так, тепер ще серйозніші всі стали, бо я вже буду фотографувати. Вообще надуйтесь, наверное. На фото? Да. Так, хорошо, снимай, дівчата, дивіться сюди. Лучше не буде. Жених і сюди. Ой, жених і ти вже нужен, так? Тобі клубу вже не нужен, звісно. Вже ні, там вже свободі. Ні.
Поздравляем вас с вашей свадьбой. Желаю вам всего самого наилучшего, чтобы почаще у вас было добро, счастье, ласка в жизни вашей. Не огорчали никогда друг друга. И подарили своим родителям внуков. Дорогие Наташенька и Вовочка, поздравляю вас с этим днем свадьбы. Желаю вам счастья, здоровья, всего самого наилучшего. Чтобы у вас были прекрасные дети, чтобы у вас было много денег. И вы всегда доставляли родителям своим радость и удовольствие. Ми сюди не зайдемо. Не рухайтесь, вас знімаю.
братішка, ми їх прийшли. Давай, лиши на фон. Ви буде зараз пить туфля. Ні, не забирай, не надо. А там тутягнуть та мене, де якщо що я вернусь, то тут не ставлю, понимаєш? Молодий, молодий! Що ми будемо пити? А диви, а мій плюс бажаний. Ну, бум! Та-та-та! Бум! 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 Я так не знаю! І він тебе навіть тупить. Уже в тупі. Без закуски! Без закуски? І без води! Водки? Без води. Водичку подай. Ми можемо лить без стуки. Саш, там ззаді вода. А, ось сьогодні давай. Пішов, Володя. Ви здоров'я. Прощаємо воду. Давай, тупий. Коля, ти взагалі-то в тупі. Щоб ще ніхто нікого не крав. Давай. Дай подивись. Марго, я не знаю. Ти бачила? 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 Ти Зайчики мої хорошенькі, любимі мої, я вас поздравляю з цим днем, з браком, з вашим, щоб вам було хорошо, щоб ви любили друг друга, щоб у вас все було хорошо, сімейне благополуччя, все, щоб не обіжали друг друга. Саме головне, щоб друг друга, щоб слушали друг друга. Я більше нічого не хочу, тільки щоб ви розуміли друг друга і все було у вас благополучно. Thank you.
запрошують на святковий стіл і звуки цього урочистого марша. Любі діти, сьогодні у вас знаменательний день. Бажаю вам щастя, здоров'я. Ми вас дуже любимо і хочемо, щоб ви своє життя прожили, люблячи один одного, ніколи не сперечали. Ну, а коли посперечаєтесь, то щоб так, чуть-чуть. Люблячи. І потім все у вас було хорошо. Ми вас дуже любимо і хочемо, щоб у вас все було дуже гарно. Буде у вас гарно, ми будемо щасливі. Бажаю вам щастя, здоров'я, любві. Огромної-огромної. Будете любити один одного, буде у вас все. Я так само хочу пожелати, щоб нашим дітям було щастя, здоров'я, всього саме найкращого. О, і щоб вони жили довго-довго, і ми коло них, і внуки виростили. Будуть? Да. Будете ви жити, і ми коло вас да. Не пропадемо. Кажи, що далі. Скажи, хай скажи, коли говорити. Кажіть, що хотіли казати. Дорогі діти, поздравляю вас з цим днем. Бажаю вам щастя, здоров'я і всього самого лучшого в вашому житті. Чи вам... Говори далі ти. Ні, говори далі. Потрапіюю. Коротше, самого лучшого в вашому житті. Що ви желаєте? Все. Помахайте їм хоч привіт. Ну, до свидання, все. Вот она, да? Фокка, ты мама.
Да, пусть включит эту кассету, когда они поругаются, включают свадебную свою кассету, я им желаю, они такие будут. Болеют, ломались, да. И пусть даже через 20, через 40 лет, через 50 лет, сколько они проживут на этом свете, они пусть вспоминают эту свадьбу. И всегда будут так жить, как сейчас. Целуются сейчас. И как, пока вам всем. Привет, это Маша, пока. Целуются, воздушные свадьбы. Юля, що ми пожелаємо Болі? Вола! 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 Ні-ні, хлопці, ви сюди. Ні-ні, ви сюди. А що ми йому пожелаємо? Ми ще сюди. Що там думати? Во, ми тебе желаємо, коротше, що ти можеш сам себе пожелати? Самого лучшого, пацана. Ти туди успіхів в житті, спорту, звісно. Хоч ти колись ним займався, але попробуй ще раз ним позайматися. Говорят, допомагає навіть, я не знаю. Не вірно ще. Чесно. Ну, Толян, говори ти. Ну, зараз я скажу, Вова. Желаю тобі всього самого найкращого. Главное, никогда не забывал друзей своих, да. Женатой жизни, как говорят. Никогда нас не обходил, вернее, стороной, всегда я нас помнил и тому подобных вещей. Боль, Вова, самого не забывай нас, самое главное, не забывай, да я балом друзей. Я, Толик, там, Серега, Толик еще один, но это я друзей, не забывай. А вы его? Об одном прошу. А вы его не забывайте. Мы его тоже не забудем. Это всегда. Счастья тебе. Давай, Вова. Это, с днем этого веселья, короче. Желаем всего самого наилучшего, чтобы Вова тебя не обижал. И главное, не забывай, что у тебя есть подружки такие, да, что никогда не предаст. Ванюша. Желаем всего самого наилучшего. И все. Счастья, любви и здоровья. Чтобы Вова тебя любил, самое главное, Вова, чтобы тебя любил. Все. Просимо на почесну родителей жениха, тетю Люду, дядю Вову. Музика!
батька і маму. Щоб горіли усю жизнь і не гасли. Товариші, мінуточку, хто потеряв гроші? Я. А ну подивіться. У мене нема. А скільки? А я хочу випити. За вашу любов. У нас нема такого. Горька. Хто потеряв гроші? Ви дайте постукав, хто потеряв гроші? Ні, на самом деле, чесно. Хто не дасть діти? Горька. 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 Ковьор принесе бігом. Музика! Я бабушки покажу, можна? Наливайте. Я за дедушку вип'ю, а бабушка вип'є за себе. Це за дедушку. Це я за дедушку. Ваше вже щастя, ваше здоров'я. Желаю вам щастя, здоров'я, щоб довго як цілий. До 100 років. Одного ви понімали. Все, за всіх здоров'я, за вас. Наших молодих є мама Таня, музика. Мама Таня. Мама Таня. Просимо. За молодих. Поздравляю вас з вашим днем. Бажаю щастя. Женіна мама, як сказати? А що Таня? Сваха! Як сказати? Не в половину. Мені дві по половинці, один і другий. Отак, правильно. І сюди ти жінка. Дорогі мої діти, я вас поздравляю від душі. Дай Бог вам щастя, здоров'я, щоб ви до кінця своїх життів в місті жили, ніколи не скандалили, любили друг друга і ні на кого внимання не обращали, і нікому не завидували. І щоб вам ніхто не завидував. А этот подарок вам, дорогой, з Москви прислали. Кому давати? Ким їм даєте? А вам давати? Да, пожалуйста. А не на слово. Ну, парень, тут не повторилась ошибки никакой. Вот как было. И до конца своей жизни вы друг друга любили, и жизнь убивали. Дай вам чистый. И желаю вам разом поймашки. Я своей танки желал, как у нас не получилось. Здесь крестни. Дядя Леня, тетя Галя. У молодих є дядя Вова і тітя Таня. У молодих є дядя Вова і тітя Таня. Музика! Наша молодая сестра Таня. Вони її просять, Ванюша. Я прошу музика, і їхній її син Ванюшка. Я прошу! І Женя. Я за Женю. Таня, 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 Таня! Лише подарок! Кумів, кумив я. Оглашати кумів? Ну, ти, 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 ти
Нашого молодого є куми. Сережа, Еліна, їхня дочка Віолетта. Просимо, музика! Музика! Пожелать. Щастя вам, добра всім, всім. Спасибо. Ви приємні. Наташа і Вова. Жені ви невесте, скажу лише одно. Жадно пійте любви, дорогое вино. І не тільки зараз, до кінця ваших днів. Будьте верними свадебной песне своей. Горько! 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 Горько!
Олег, щоб робили діти, мали діти і жили з дупами. Спасибо, спасибо, бідніда, спасибо. А тобі ніж, якщо ти годин? А що ж ти ніж? Так, Ну, допоможи!
Thank you.
вони понімають. Що гроші велися. І діти тут. Гроші велися. Ваше пожелання. Спасибо. Сюди же нікуди не везти, будь ласка. Сюди, кажіть щось. Сюди, сюди. Я так якраз. Бачите, якраз їх нема, вони вас побачать. Дай Бог їм здоров'я. Так, ну хай понімають батьків. Це перше. Щоб одне одного понімали. І щоб гроші велися. І діти теж, щоб велися. Між собою. Ну, да. І щоб злагода була. І щастя. За батька, давайте, з батьками, за то, з тобою. Щоб їм хорошо. Вай. Давайте. За молодих. За молодих. Спасибо, що прийшли. Все хорошо. Ну все. Можна, чим приказуєш? Yeah.
Oh,
Спасибо нашим родителям за то, что сделали нам свадьбу. Да. Огромное спасибо. Да. Спасибо. Спасибо гостям, которые пришли сюда. Что отметили этот праздник. И мы просим гостей, чтобы завтра пришли. Похмеляться. Як в народі кажеться, так і кажуть. Похмеляться. Ми будемо варити, правильно? Спасибо. Огромне спасибо. Пока.